Коли стало відомо про стосунки Кені Веста і Кім Кардашьян, світські оглядачі одразу зрозуміли, ця парочка неодноразово змусить про себе говорити. Як у воду гляділи. У них народилась дочка, закохані планують весілля, а віднедавна і працюють разом. Усе це неодмінно викликає цікавість публіки, та й самі артисти добре знаються на тому, як підігріти інтерес фанів, чим користуються на всі 100%. Наша наступна новина стосується саме спільної творчості зірок. Кім і Кені зняли провокаційний кліп, який вкотре доводить, від скромності Уест і Кардашьян точно не страждають. Відеоновинка отримала назву «Bound 2». У ній, окрім самих зірок, більше ніхто не з'являється. Та й навіщо відволікати увагу від селебритіз? Їм і так є що показати. А показати Кім і Кені цього разу вирішили свої любовні втіхи. Але про все по порядку. Ролик починається із демонстрації мальовничих краєвидів, а вже за мить на екрані з'являються самі закохані. Вони роз'їжджають на мотоциклі пустелею, постійно обіймають одне одного, цілують і не тільки. 33-річна світська ловиця, чиї форми обговорювали чи не всі таблоїди, не оминула нагоди укотре продемонструвати своє тіло. Подейкують, після народження дитини вона скинула зайвих 25 кілограмів, що й показала у кліпі, приправивши картинку спеціями, вузькими брюками і високими підборами. Про те, щоб прикрити свої принади, Кім вирішила не турбуватись, з'явившись у ролику топлес. Режисером провокаційної новинки став Нік Найт. До речі, Кені брав активну участь у всіх етапах виробництва відео, від зйомок до графічної обробки. Реліз активно обговорюється в мережі, причому на адресу Веста і Кардашьян посипались далеко не позитивні коментарі. Оглядачі підозрюють, що для кращого ефекту на відео над тілом Кім попрацювала команда фахівців із фотошопу. Крім того, журналісти зазначають, що комп'ютерна обробка виглядає занадто дешево. Задаєтесь питанням, чому зникла із заголовків провідних видань Дженніфер Лопес? Усе просто. Вона зайнята на зйомках свого нового фільму і увесь свій час проводить на знімальному майданчику. Утім, шанувальникам таланту Діви не варто бити на сполох. Зовсім скоро артистка порадує новим матеріалом. Щоправда, охарактеризувати її наступний проєкт украй складно. А справа ось у чому. Джило виклала на своїй сторінці 13-секундне відео, в якому з'являється сама. Причому ролик більше нагадує уривок екшн-фільму. Однак, що саме готує Дженніфер, вона поки не каже. Що ж, інтригу закрутила неабияку. Тепер варто дочекатись нових деталей проєкту під грифом «Цілком таємно».